ніч на 1 січня в Мирнограді біля головної ялинки громади зібралися сотні людей для того, щоб разом відзначити головне свято року. Атмосфера панувала незабутня. Цієї ночі всі веселилися від душі. Усюди чувся сміх, спів та побажання на 2022 рік. Ну що в новому році хочемо побажати? Здоров'я, саме головне, мирного неба. Развитие нашего города, счастья, благополучия, любви, достатка и исполнение всех-всех желаний. Самое главное – здоровье. Сейчас наше время, а так все класс. С Нового года всех! Крепкого здоровья, мирного неба и всего самого лучшего. Желаю счастья в новом году, всем удачи, семейного тепла, уюта в доме, всего самого лучшего. С Новым годом! Ну і куди без привітань від символу прийдешнього року – тигра, який, до речі, пообіцяв бути у 2022 році ласкавим кошеням. Я желаю всім мирноградцям в эту новогоднюю ночь хорошо отпраздновать, хорошо с хорошим настроением встретить. И чтобы весь год прошел только позитивно, только положительные события какие-то случались в жизни. Чтобы все плохое ушло и никогда не возвращалось. Мира, благополучия, достатка, семейного тепла, благополучия. Только наидоброго, наилучшего. И достигать своих целей, как тигр, одним прыжком раз и у цели. Мечты сбываются. Главное верить. Новорічна ніч одна на рік, тому і святкувати її потрібно так, аби емоцій вистачало на майбутні 12 місяців. А коли цю подію зустрічаєш в великому колі друзів та знайомих, шанси провести її яскраво та весело зростають в рази. Тим паче, що для веселого дозвілля мирноградців міська влада підготувала багато сюрпризів та святкових подарунків. Традиційно в Мирнограді городська ялка, традиційно розіграш головних призів. Насыщенная конкурсная программа, погода замечательная для того, чтобы люди веселились, танцевали. А мы делаем все, чтобы создать праздничную атмосферу для них. Каждый год у нас приходит новый символ года. Каждый год наша программа привязана как-то вот к этому символу. Много конкурсов, которые бы там вот от года тигра, от тигренка, чтобы он был для нас успешным и удачным. А ті, кому аби зігрітися, запальних танців та конкурсів не вистачало, мали змогу погрітися біля новорічного багаття. Чи випити ароматного гарячого чаю з дійсно унікального, самобутнього самовару на дровах, який, до речі, вміщує аж 100 літрів кип'ятку. Це самовар, який ми поставили для мешканців нашого міста, адже дуже холодна, прохолодна погода, і люди приходять, можуть нас безкоштовно зігрітися гарячим чаєм, ну і просто надає таку дуже класну новорічну атмосферу. Цей самовар, ну, я думаю, що він на всю округу такий один, я так думаю. Це 100-літровий самовар, тобто, ну, чаю сьогодні точно вистачить на усіх. Родзинкою свята став виступ Олександра Канонікова, більш відомого під сценічним псевдонімом Сандеркан, який, до речі, вже не вперше дарував позитивні емоції мирноградцям. І цього разу з перших секунд на сцені він запалив глядачів святковим настроєм. Це шари удачі, любви. Давайте друг другу їх передавати, відбрасувати в воздух. Впродовж цілої години Олександр дарував свої і не тільки пісні мирноградцям, і запальні ритми в його виконанні нікому не давали змерзнути чи просто спокійно встояти на місці. Що за майки, я не понімаю, я не помню, з ким я пішов. Очень нравится в новогоднюю ночь работать. Кто-то сидит дома, а мне круто работать, дарить людям какую-то эмоцию. Какие-то, я не знаю, они улыбались, они были настолько рады, и мне было настолько приятно. Эта отдача сумасшедшая. Правда, спасибо вам огромное. Я с удовольствием еще раз приеду и выступлю. Після виступу зірки естради на мешканців Мирноградської громади чекав іще один приємний подарунок. На головну ялинку завітав очільник ОТГ Олександр Брикалов із найтепліші словами привітань. С Новым годом! С новым счастьем! С новыми планами, с новыми победами! 2022 год, год тигра, мы с вами встречаем с надеждой на позитивные перемены. И я уверен, что благодаря взаимопониманию, сообща,
мы преодолеем любые преграды. И мне хочется поблагодарить каждого из вас за вклад в развитие нашего города. Хочется пожелать, чтобы задуманное и то, что мы желали, чтобы исполнилось в 2022 году, оно обязательно сбылось. Чтобы тепло этого праздничного вечера, этой праздничной ночи согревало нас на протяжении всего 2022 года. Очень приятно находиться в новогоднюю ночь на главной площади нашего города, возле главной елки Мирнограда, и чувствовать эту атмосферу, те эмоции, которые сейчас переполняют жители Мирнограда и всей Мирноградской громады. Хочется пожелать всем, чтобы те желания, реально, которые мы желаем друг другу в ожидании чуда, чтобы они действительно сбывалось это желание. И то тепло, которое мы чувствуем сейчас, оно согревало нас в течение всего 2022 года. Також на Олександра Брикалова була покладена почесна місія вручення цінних подарунків. Продовж усієї святкової програми «Дід Мороз та Снігуронька» поширювали у натовпі лотерейні квитки. І кожен бажаючий мав змогу взяти участь у розіграші, головними призами яких стали чайник, пилосос, мікрохвильова піч та суперприз – телевізор. І аби усе було прозоро та чесно, витягувати виграшні номерки довірили 8-річній Елі, яка з батьками прийшла на свято. Який номер? Номер 12 є. Так, вітаємо переможця. До речі, завдяки маленькій дівчинці в новорічному розіграші виграли люди, які в своєму житті жодного разу нічого не вигравали. І такі подарунки під ялинку для них стали справжньою несподіванкою. Хороші емоції, я не чекала виграти. Взагалі перший раз і такий подарок на Новий рік, я не чекала, якщо чесно. Всіх з Новим роком поздравляю. Щастя, здоров'я, удачі і всіх благ. А ось найщирішими емоціями від виграного суперпризу з усіма готова була поділитися мешканка Мирнограда пані Тетяна. Боже, який він рідний! Щаслива всіх з Новим роком, бажаю щастя, в успіх не вірила, ніколи не вигравала, а тут на тобі. Такий приз. Дякую. Закінчилося загальноміське святкування нового року дискотекою та, звісно ж, запальним феєрверком.